Масштабна битва фарбами. До Дня молоді на фестивальному причалі втретє провели «Кольорфест». Майже 3 тисячі дніпрян висипало один на одного півтонни фарби «Холі». Як містяни себе та місто розфарбовували, бачила Анжеліка Новицька. Різнокольорові вбрання, обличчя та волосся. Чистюлям на цьому святі не місце. Учасники кажуть, забруднений одяг – ніщо у порівнянні з емоціями, які вони тут отримують. Класно, дуже багато адреналіна. Взагалі, класно, весілля, дуже хороше. До кольорової битви приєднуються як малі, так і дорослі. Останні кажуть, це гарна можливість відволіктись від буденних справ та ненадовго поринути у дитинство. Яркі емоції – це боротьба, кинути когось, змазатися самому і змазати когось, ну супер, дуже здорово. Взагалі, інше состояние, інша реальність. Да. Організатор «Кольорфесту» Дмитро розповідає, головний меседж свята – показати молоді, що можливо і потрібно розважатися, отримувати задоволення без алкоголю та наркотиків. Я сам спортсмен, я за здоровий образ життя, я дуже люблю, коли молодь без каких-то допінгів, без алкоголя, без сигарет і всього остального радується і життя, вот так от відривається. Їм не потрібно нічого дополнительного для того, щоб просто радуватися. Дмитро каже, для фесту замовляють тільки гіпоалергенну сертифіковану фарбу «Холі». Запевняє, її легко відіпрати від речей, змити зі шкіри та волосся. За годину містяни висипали один на одного півтонни фарби. Це кайфово, тому що нашому місту не вистачає красок. Ну, я вижу, що появляються здания, в принципі, да, у нас архітектурні, з елементами, да, з елементами красок, но нужно больше таких мероприятий для того, щоб ми кайфували. У планах організаторів робити такі заходи ще більш масштабними. Також планують залучити і інші міста країни. Анжеліка Новицька, Олександр Клімов. Новини на Д1.